російські окупанти провокують екологічну катастрофу на Херсонщині, підриваючи плав засоби та судна. Про таке сповістив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, ситуація матиме міжнародні наслідки, оскільки території охороняються. За попередньою оцінкою, у воду потрапило до 10 тонн паливно-мастильних матеріалів. Це може призвести до знищення річкової флори та фауни, ну а також отруєння місцевості на десятки років.